Добрива, які мають вільне амінокислоти, одне воно на ринку, там 10%. Для того, щоб любий добрива почала працювати, особливо амінокислоти, всі складні амінокислоти повинні пройти період розпаду до вільних кислот. І потім працюють. А це кілька днів. Васив дорогоцінних, коли ми потрібно вносимо добриво. Далі вже працюють інші, але саме період працює ізоброн. І от коли ви застосовуєте цей період ізоброн, застосовують період зав'язаних плодів, достигальних, хлорози, веноцинний, якщо є якась у вас пошкодження сітка або інша фітотоксичність, добриво досить працює. І я хочу надати слово, буквально пару хвилин, у нас агроном господарства Лука. Можна наслідки трошки розбавити? Я їм порадив більше, знаєте, вишнею. А можна я з місця? Можна. Скажіть пару слов. Значить, в минулому році ми були посадили вишневі сад 20 гектарів. Ось і весною, от була весна ж така холодна. Потім пішли дощі, пішли молоді прирости. І після цих дощів пішла жара. І коли пішла жара, ми побачили, я би сказав, по-русски, увядання. Почали молоді пагони нагинатися, оце і однорічні, що виросли. Нагинатися, втрачати тургор, ось і дерево починало засихати. Ми застосували ізобіон два рази через десь приблизно днів 8-10. От це був сад молодий, то ми по 1 літрі на гектар. І далі воно якби прекратилося. Тобто увядання прекратилося, які дерева ще були на цій фазі увядання, вони вже там догнулись собі. І на цьому все. Більше вони не прогресували, і вже цього року ми включили його в систему на тій же самій вишні і на слідуючій плантації, яку маємо сидіти цього року. Ось. І ще ви приміняли ізобіон на вишні, яка вже плодонос, канадський сорт. Ну, на тому, так, да, ну там ми би проблеми не бачили. Но, розумієте, так би але сказати. Ви тоді видали коли? Видали після зав'язування, так? Да. І самий фактор, який ви зробили, ви не дали осипатися задись, так? Так, да, і річ в тому, що моментами навіть через щур було багато ягоди, ягода була, значить, ягода дрібна, одна набирає розміру, друга лишається дрібна. Ягоду розкусюємо, кісточка є, а всередині нічого немає. А ягода втрималася. Ягода втрималася. Да. Тобто це свідчить про те, що ізобіон не дає опадати. Іде. В чому проблема тоді цього існує? Тому що ми маємо, особливо в кісточкових культурах, таке як вишня, вони слабо опиляються. У нас вишня слабо опиляється. Особливо такі сорти, як Подбільська, Красноданський сорт, так? Так. Да. І ви минулому році отримали найбільший врожай за всю історію, так? Так. Да. Близько 1050 тонн вишні з 54 гектарів. Так. Да. А 19 років вишні, так? Ні, нема 19, вона посаджена в 2002 році весною. 2002, це і скільки? 15 років? 14 років. Тобто вишня, яка не повинна вже була дати максимум бала, вона завдяки ізобіону дала найбільший бал в цьому році. Так. Добре, дякую. Суть в тому, що ізобіон, амінокислоти дають кращу фертильність пильці. Тобто пильцева трубка краще проростає, достає і оплодотворяє. Проблема у вишні і всіх кісточкових, запилення йде, а оплодотворення зависть не відбувається. І тоді вроді цвіте хорошо, а потім осипається досить сильно. Через то, якщо у вас є проблеми, його можна цей добро засувати дробно. Якщо у вас будуть, не дай Бог, заморозки, або вийшла погана з зими плодова брунька генеративна, дайте її перед цвітінням, по розному бутону, коли є листочки вже, щоб краще пішло, квітка розкрилася. Якщо у вас нормально плодові грудки, хорошо починається цвітіння, а цвітіння у нас може супроводитися або нельотом пчоли, або поганими опилювачами, або ще іншим фактором, дайте його після цвітіння, закінчили цвітіння, щоб у вас хорошо запилилося, і не пішло опадати. Тоді у вас будуть хороші проблеми. Якщо в садівництві у цьому, в яблуках, дайте вам тоді стрес, якщо у вас стрес, град або засуха, вийде з цього положення хорошо. Якщо у вас саженці ростуть і у вас проблема в тим рості, дайте туди, нас буде нормально рости. Або дайте його тоді вже під час достигання плодів. Там і забарвлення ближче, і сухі речовини.
От ми в Чернівцях були, тебе сади, в Київській, там 4000 гектарів сада. Князь, тобто Соки Галіції, всі знають, так? Да? Їм головне завдання зараз, вони перейшли на концентрацію сухих речовин. І вони вже 2 тонни закупили ізобіона, тому що вони порахували, по минулому році дали ізобіон, вони витягнули сухі речовини, їм вже не треба воду випаривати, їм треба концентрат соків, за що і вони отримують концентрацію сухих речовин вийшло яблука, таку як на півдні Львівській області, під Львовом. От яка його ситуація цього ізобіону? Попробуйте в себе, погайтеся, так чи інше, що вам потрібно з цього. Або вам потрібні сухі речовини, або якісне яблуко, або потрібний вал і самих кісточкових культур, або потрібні саджанці спасти в різних ситуаціях. Ну і отака схема. Ми вам роздали схему, ви подивіться, що ми зараз по фунгіцидам з вами скажемо. Мідь, те, що ми з вами говорили, дітан, далі хорус. Хорус можете і сюди точки дати, потім ембрелія. Хорус плюс топаз, або хорус плюс скор. Циделіток, ванофазу, ліщини грецького ріха. Ну і свіч на спинці. Ви бачите, що тут ситуація від циделіток до свіча практично в мене нічого. Там таких проблем немає. Там іде літо, жара йде. У вас є контактні препарати, ви спокійно не працюєте, чередуєте для того, щоб не робити резистенцію. І термін робите 7 днів, 14 днів, залишив погодних умов, дивитесь собі, колдуєте, там проблем нема. Ви стримуєте те, що вже немає у вас. Якщо ви не зробили оцей період, саме відповідальний, далі у вас проблеми будуть, тоді вже проблеми у вас і контактні, нічого не поможе. Те, що я сказав. Тепер, що стосується по захисту від шкідників. Я хочу трошки, щоб від мене відповідати.